З перших днів, в кінець лютого, він добровольцем пішов в Збройні Сили України, одразу потрапив на схід України, в Луганську область. Ось в той момент, в той час ми мало що могли дізнатися про те, як йому було. Зрозуміло, що він віддавав свої сили, ось, і віддав своє життя 1 квітня цього року.